Шановні друзі, ну десь так, ми живемо, працюємо, святкуємо і відпочиваємо. Ви знаєте, для мене, для учасників, які для вас працювали на сцені, нема кращої нагороди, чим на останній хвилині концерту бачити перед собою заповнений зал і щасливі, усміхнені радісні обличчя глядачів. Шановні друзі, я вам вдячний за те, що ви розділили з нас ці урочисті хвилини. Я вдячний гостям. Я значим жителям Богуслава району, які приїхали і засвідчили свою повагу і присутністю на нашому, ось такому для нас і, надіюсь, для вас урочистому святі. Спасибі вам велике. Ви знаєте, є в гуманітарному коледжі особливість, яка для нас дуже важлива. Це духовне братство, яке сьогодні презентували, сьогодні продемонстрували викладачі, студенти, випускники і наші батьки, батьки наших студентів. Це тісна співпраця, це розуміння і підтримка в будь-яких ситуаціях. Я вдячний випускникам, які сьогодні злетілися з усієї України для того, щоб відсвяткувати, для того, щоб підтримати нас. Для нас, викладачів, це сама велика нагорода. Спасибі, спасибі вам велике. І ще, як директор, я хочу сьогодні пожати руку, міцно обняти хорошого товариша, надійного друга, талановитого маестро, безкорисну людину, яку люблять, цінують, поважають і хочуть, щоб його талант процвітав ще багато-багато років. От по черзі я це так і зроблю. Олексій Миколаївич, прошу. Шановні Станіславе Володимировичу, зачекайте, будь ласка. Ми щиро вітаємо вас та ваш колектив з цим прекрасним святом. Бажаю вам всього найкращого, щоб ви ще довгі-довгі роки працювали і проставляли наш коледж. Ми дякуємо вам за кращі роки студентського життя, адже в цей коледж завжди хочеться повертатися, де нас чекає тепла домашня атмосфера. Ми дякуємо всім викладачам, ми дякуємо всім викладачам не тільки музичних дисциплін, а й суспільних, математичних. Всім-всім дуже дякую. Ви найкращі. Тож прийміть у подарунок від випускників та учасників нашого колективу цей смачний і солодкий подарунок. Спасибі. Спасибі, друзі. Спасибі. Олексій Миколаївич, многие лета. Прошу. Чутно нормально.